Доброго дня, 12 листопада. Зараз розкажу, чим я займаюся. Це вже, мабуть, останні роботи, такі осінні в зиму. Ну, по-перше, лавозарядний полив. Я вже літрів 600 дощової води заготовив в бутилках, заховав на весну. Поливати молоді саджанці, поливати полуницю. А зараз поливаю теж молоді дерева посаджені. Там фундук, молодняк, скажімо так, виноград, лавозарядний полив. У мене чимало води. Зараз пополиваю трошки. От дивлюся, де ще яблука залишилися. Буду теж прибирати. Отам розія. Там де-не-де залишав, щоб перевірити. Так і не набрала окрас. От пожовтіла лише. Буду деякі яблука прибирати. Так. Ну що ще? Займаюся укриванням. Ну, по-перше, укутую дерева за межами саду. Тут сітка. Тут я не переживаю, що в саду там дерева побілені. А молоді 1-2 роки їх білить не бажано. То я просто укутую від вітру, ну, в першу чергу від зайців. Тут в мене зайці, і вони можуть в першу чергу погризти фундук. А от дерева, де побілені, до речі, мені якісна побілка попалася. Я весною білив, от дощі були, літо таке було, осінь, от тримається. Тобто я не буду обновлювати побілку, а вже весною пофарбую. Ну, це буде вже як декор, скажімо так. А від морозобоїн, від зайців вистачить поки що побілки весняної. Ну, от я щойно полив фундук, обкутав. Навіть якщо заєць погризе верхівку, це не критично. Він отак буде обрізатися, і штамбом я буду вирощувати. От фундук тут укривав. Зараз буду теж укривати ожину, але не всю. Я вирішив не заморачуватися. От так само виноград. Які сорти морозостійкі, я їх не буду укривати. Там феномен. А от які такі, скажімо, під питанням, то я просто кілька лос пагонів укрию. А половину залишу. Так само і з ожиною. Ожину маліну взагалі не буду укривати. Вона морозостійка, не боїться. А полуницю. Так само одну ділянку полуниці я не буду вкривати. Вона буде більш пізня. А одну я вкрив. Для чого? Тут посаджена молода полуниця, ще не укорінилася. Якщо, скажімо, будуть приморозки, там до мінус 5, і не буде снігу, то можуть бруньки плодові підмерзнути. І весною теж я не буду розкривати. Вона так буде цвісти, потім під час цвітіння я вже розкрию, щоб бджоли опилили. Коли будуть передавати весною заморозки, я буду укривати. По крайній мірі, по-перше, я тут в мене буде більш пізній, більш ранній урожай. Це Азія. І я точно знатиму, що буде урожай полуниці. Не підмерзне вона, все буде нормально. Так, тут теж деякі ділянки є. Так, фундук теж поливав, діджифоні, лавозарядний полив. Так, вже приготував трохи сіна. Виноград я садив Юпітер. Значить, отакі. Таке укриття буде. Тут я брав у продавців, там вони продавали рибу. От вони подавали мені кілька штук. Так само я от прикрию
і накидаю від мишей. Це обов'язково. От виноград я буду від мишей ядик ложити. І от таким чином я буду укривати. От дах придавлю і хай зимує. Юпітер, хоч морози стійкі, але це молоді саженці. Бажано, щоб перший рік хоча б прикрити. Так, цей фундук я не буду укривати. До речі, в тому році посадив. От це варшавський. От уже бачимо сережки. Уже тобто тут на наступний рік він буде плодоносити. Ну, звичайно, я поки що не дам йому. Я хочу великий штамп зробити, метрів два, щоб він не заважав мені ходити по саду. Ну, як декор буде. Ну, таким чином я ще й укрив гори хорму, скажімо так. Отой кавказьку підщепу, яка пішла рости. От, отак прикидав, не заморачуюсь. Не заморачувався, як той рік. Ну, що буде, то буде. Це як чемодан без ручки. Перезимує, я прищеплю під кореневу шийку прямо туди. Якусь сортову знайду, може в кого людей тут є. Багато хто кинувся на цю хорму. От. Не знаю, чи стільки знаю хлопотів. Ну і тут теж Юпітер. Так прикрив я. Там яди від мишей буде. Саженці ще ожини багато позалишалися. Теж буду. Ну і ще одне. Теж по саду пройдуся. Такий нюанс. Рік назад, два роки назад я такі бірки робив. Пагони вже потовстішали. І деякі бірки почала перетяжка. От по біркам. Я приготував нові бірки, оновлю. Бо коли я в грудні буду щепи заготавлювати, ну, щоб я бачив точно, який сорт, ну і в принципі, щоб не було перетяжки. Бо я там бачив прямо от проволока у кору вже війшла і може обламатися в майбутньому ціла гілка. Такий нюанс, ну, краще зразу зробити таку профілактику. От. Ну, такі роботи по саду. Укриття, влагозарядний полив. От. Погода дуже хороша сьогодні. Просто шикарна. От сонечко вийшло. Десь 12-13. Вітру немає. Одне задоволення працювати. Каталонський листя не хочу скидати. Трапезунський вже осипався. Тут поки що тримається. От сережок багато виношу. Урожай буде фундука. От, два роки прищеплю. Тут вебуцинний для запилення теж. От, і варшавський теж запилювач. Тобто фундук на наступний рік, якщо весна буде хороша, то повинен дати хороший урожай. От такі роботи провожу. Дякую за увагу.